В ефірі новини 700 секунд сьогодні у випуску. 11 грудня в Ізмирській картинній галереї відкрився масштабний міжнародний проєкт «Емілія». 13 грудня відзначається Всесвітній день дитячого телебачення та радіомовлення. 13 грудня православні християни вшановують пам'ять апостола Андрія Первозваного. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю. 4073 нових випадків зафіксовано за добу. Станом на 13 грудня в Україні понад 3 мільйона хворих на коронавірус. З них понад 91 тисячу летальних, понад 3 мільйона пацієнтів одужало. В Ізмирі, за інформацією мера міста, в інфекційному відділенні лікарні Саф'янівської сільської ради з підтвердженим ковід знаходяться 40 пацієнтів, в Донецькій обласній лікарні 87, 7 пацієнтів у реанімації, 4 підключено до апарату штучної вентиляції легень. На жаль, один пацієнт помер. Всього в Ізмирі хворих на ковід 221 ізмирчанин, з них 10 дітей. В Ізмирській картинній галереї 11 грудня презентували грандіозний міжнародний проєкт, започаткований відкриттям масштабної виставки «Емілія», ініціатором якого є директор обласного центру естетичного виховання Ірина Федорова. Присвячена пам'яті унікальної жінки, творця Ізмирської картинної галереї та першого телебачення у Придонецькому краї Емілії Миколаївні Євдокимової. 11 грудня відкрилася міжнародна виставка «Проєкт «Емілія», ініціатором якого є директор обласного центру естетичного виховання Федорова Ірина Ігорівна. Присвячена пам'яті унікальної жінки, творця Ізмаїльської картинної галереї та першого телебачення у Придонецькому краї Емілії Миколаївні Євдокимової. Людина жива, поки живе про неї пам'ять. Офіційне відкриття заходу розпочалося із зворушливої хореографічної композиції «Ангели» у виконанні народного ансамблю «Ритм» під керівництвом Тамари Балтакової. Презентувала виставку «Проєкт «Емілія» директор обласного центру естетичного виховання Ірина Федорова. Сьогодні, 11 декабря 2021 року, ми починаємо грандіозний, масштабний, невероятний по своей на самом деле грандиозности проект, который называется «Эмилия». Міжнародна виставка «Емілія» стартує в залах Ізмаїльської картинної галереї. Концертну програму продовжує муніципальний ансамбль скрипалів «Натхнення» Ізмаїльської школи мистецтв імені Малаховського під керівництвом заслуженого діяча мистецтв Молдови, заслуженого працівника культури України Олени Дмитрієвої. Також дуже душевно виступила солістка народного ансамблю танцю «Ритм» Тамари Балтакової Яна Тірон. А також крізь майстер-клас «Малюнок піском» викладач Ізмаїльської художньої школи Анастасія Гуркіна символічно простягла світлу нитку пам'яті про неймовірну жінку, яка створила обласний центр естетичного виховання та ізмаїльське телебачення. Для всіх, хто знав Емілію Миколаївну, вона залишиться в пам'яті талановитою, доброю і чуйною людиною, яка щиро любила культуру і мистецтво, свій народ і свою батьківщину. Детальніше про міжнародну виставку «Проєкт «Емілія» дивіться у наступних випусках. У центральній міській лікарні у рамках проєкту президента України «Велике будівництво» триває капітальний ремонт основного корпусу та двоповерхової будівлі, де розміститься відділення травматології. Також, використовуючи погодні вікна, шляховики продовжують роботи з організації тротуарів на вулиці Нахімова на ділянці від кінцевої зупинки 5-го автобусного маршрута до дитсадка «Дзвіночок». Після виконання робіт на парному боці вулиці шляховики перейшли на непарну сторону. Про це зазначив міський голова Андрій Абрамченко на своїй офіційній сторінці у соціальній мережі Facebook. 13 грудня відзначається Всесвітній день дитячого телебачення та радіомовлення. Саме дитячим розважальним програмам ізмирське телебачення приділяє значну увагу. Згідно програмної концепції, після переходу на цифру, трансляція дитячих програм складає 3 години на добу. Однією з найяскравіших є дитяча розважально-пізнавальна програма «Планета фантазій». Дивіться далі. Щорічно 13 грудня за ініціативи ЮНІСЕФ відзначають Всесвітній день дитячого телебачення та радіомовлення. Спочатку свято мало соціальну спрямованість, привертало увагу всього світу до проблеми порушення прав дітей і молоді. Згодом його значення розширилося. Дитячий фонд Організації Об'єднаних Націй закликав телевізійників налаштуватися на дитячу хвилю і створити для дітей цікаві та якісні програми. Саме дитячим розважальним програмам ізмирське телебачення приділяє значну увагу. Згідно програмної концепції, після переходу на цифру,
театру. Трансляція дитячих програм складає 3 години на добу. Однією з найяскравіших є дитяча розважально-пізнавальна програма «Планета фантазій». Здравствуйте, ребята! Всем огромный привет! Вы смотрите детскую познавательную передачу «Планета фантазій». Планета фантазії – це планета дитинства кожного з нас. Це світ для дітей і про дітей. Тут хлопці та дівчата різного віку дружать, відпочивають, пізнають нове, вчаться та подорожують. Кожен знаходить тут щось цікаве для себе. Рубрики програми «Як доріжки-вказівники» допомагають робити нові відкриття. За весь час існування планети фантазії змінилося не одне покоління ведучих. Від бажаючих спробувати свої сили завжди не було відбою. Нинішні ведучі програми Влада, Оля, Влад і Марк вже декілька років в дружні та веселі обстановці розкривають для юних телеглядачів світ дитинства. Я знімаю передачі вже около 3 лет. Мені дуже подобається, я попала сюди зовсім спонтанно. И я очень рада, что я сюда попала. В этой передаче я снимаюсь уже 4 года. Попала сюда по приглашению учителя русского языка, прошел кастинг. Особенно меня заинтересовало то, что здесь можно показать себя по телевидению. Я снимаюсь в программе уже 4 года. Я с самого детства хотела попасть на программу, быть ведущей. С самого детства у меня тяга к творчеству. Я пела, я была художницей. 8 лет я отучилась в театральном кружке. Ездила на всякие конкурсы и очень хотела попробовать себя в телевидении в качестве ведущей, журналиста и диктора. У мене це вийшло. Ведучі зізнаються, працювати у такому дружньому колективі – одне задоволення. Добре, коли ти зі своїми товаришами на одній хвилі. Ця передача мені подобається тим, що тут завжди можна узнати багато нового і цікавого. Також тут дуже приємний колектив, з яким легко і комфортно працювати. Мені особливо подобаються новогодні випуски, вони дарять незабуваємо праздничне настроєння. Мені дуже подобається наш колектив. У нас очень доброжелательные все, отзывчивые. Когда мы снимаем передачу, мы стараемся вложить частичку себя и передать зрителю ту атмосферу, ту самую праздничную атмосферу, в которой мы снимаемся. Найбільше ведучі «Планети фантазії» полюбляють сам процес зйомок, під час яких стається багато смішних та непередбачуваних моментів. Саме смішне, що відбувалося на програмі, це коли ми приходимо в початку і розробляємо голос. Мы мкаем, мы начинаем говорить очень много. Еще из смешных таких ситуаций это то, что после буквально каждой реплики мы начинаем смеяться. Даже не знаю, почему так происходит, но это очень смешно. Просто мы такие все серьезные, стоим, рассказываем, и тут кто-то начинает смеяться. Когда мы снимаем передачу, у нас постоянно случаются какие-то моменты смешные. Например, когда мы заканчиваем снимать определенную сцену, мы что-то кушаем сладкое, веселимся, шутим, а потом опять у нас все на полном серьезе, то есть от веселого к серьезному, и вот эти вот именно перескоки с одного на другое, это и вправду очень интересно, весело, вот, и это и есть атмосфера, моя атмосфера этой передачи. Часто бывают смешные моменты, часто я, допустим, забываю слова, вот, но это небольшая проблема, потому что у нас настолько классный коллектив, что каждый может подсказать другому. И в этом и вправду что-то есть. За роки існування ізмирського телебачення на програмі «Планета фантазії» виросло не одне покоління дітей. Нинішні ведучі планують продовжувати працювати у цій сфері. Тож, можливо, колись ми побачимо їх на великих телеекранах. У мене були мислі, щоб поступити на ведучу. Но я пока еще думаю, то есть у меня очень много вариантов на самом деле, но и это идет как один из них. Люблю нарабатывать социальные навыки. Меня это очень сильно заинтересовывает. Я вижу себя в будущем с такой ролью, с такой профессией. Мне очень нравится сниматься здесь, и, возможно, я пойду выше в этой сфере. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для программы «Новин». 13 грудня православні християни вшановують пам'ять святого апостола Андрія Первозваного, який був великим цілителем та першим учнем Ісуса Христа. Докладніше про історію свята знімальній групі з міського телебачення розповів настоятель Свято-Покровського кафедрального собору, протоієрей Євгеній Поліщук. 13 грудня Православна церква вшановує пам'ять святого апостола Андрія Первозваного, який перший з апостолів пішов за Христом, а потім привів до нього свого рідного брата, святого апостола Петра. З юності Андрій Первозваний, який був родом із Вівсаїди, усією душею звернувся до Бога. Сьогодні, дорогі браті і сестри,
Мы молитвенно отмечаем память святого апостола Андрея Первозванного. И мы знаем, что он был один из апостолов из 12. Господь наш Иисус Христос и шел возле Галилейского озера и увидел двух братьев. Это апостола Андрея и Симона, Петра впоследствии. И он призвал их идти за собой, сказал такие слова, что вы ловите рыбу, а будете ловить души человеческие, будете проповедовать Слово Божье. Они оставили сети и последовали за Христом. И поэтому мы называем святаго апостола Андрея Первозванного, потому что он был первым званым, Господь его первого призвал на служение. Після зійшестя Святого Духа на апостолів, святий Андрій вирушив із проповіддю Слова Божого до східних країн. Пройшов Малу Азію, Фракію, Македонію, дійшов до Дунаю, пройшов узбережжя Чорного моря, Крим, Причорномор'я і Дніпром піднявся до місця, де стоїть тепер місто Київ. Тут він зупинявся біля Київських гір. Ставши вранці, він сказав учням, що були з ним: «Чи бачите ви ці гори? На цих горах засяє благодать Божа, буде велике місто, і Бог спорудить багато церков». Апостол піднявся на гори, благословив їх і поставив хрест. Апостол Андрей Первозванный проповедовал на берегах Черного моря. И по преданию он бы проповедовал на Киевских горах, где утвердил крест и сказал, что это место святое, и здесь будет процветать духовная жизнь. Так и есть. Это Киево-Печерская лавра, и много монастырей и святынь находится там. На своєму шляху первозваний апостол зазнав багато печалів та мук від язичників. Його виганяли з міст, били. У синопі його побили камінням, але залишившись неушкодженим, вірний учень Христов невпинно ніс людям проповідь про Спасителя. За молитвами апостола Господь творив чудеса. Працями святого апостола Андрія виникали християнські церкви, яким він ставив єпископів та священство. Останнім містом, куди прийшов первозваний апостол і де йому судилося прийняти мученицьку кончину, було місто Патри. Багато чудес Господь явив через учня свого у місті Патри. Недужні зцілялися, а сліпі прозрівали. Здійснені апостолом чудеса та його полум'яне слово просвітили істинною вірою майже всіх громадян міста Патри. Небагато залишалося язичників у цьому місті. Серед них був правитель міста Егеат. Апостол Андрій неодноразово звертався до нього зі словами благовістя. Святий апостол з любов'ю і смиренням закликав до його душі, прагнучи відкрити йому християнську таємницю вічного життя, чудотворну силу святого Господа. Розгніваний Геат наказав розіп'яти апостола. Язичник думав зганьбити проповідь святого Андрія, якщо зрадить його смерті на хресті, який прославляв апостол. З радістю прийняв святий Андрій первозване рішення правителя і з молитвою до Господа сам зійшов на місце страти. Щоб продовжити муки апостола, Геат наказав не прибивати руки і ноги святого, а прив'язати їх до Христа. Два дні апостол з Христа навчав городян. Люди, які його слухали, щиро співчували йому і зажадали зняти святого апостола з Христа. Злякавшись народного обурення, Єгат наказав припинити страту, але святий апостол почав молитися, щоб Господь удостоїв його хресної смерті. Хоч як намагалися воїни зняти апостола Андрія, руки їм не курилися. Розіп'ятий апостол, віддавши Богові хвалу, промовив: «Господи Ісусе Христе, прийми дух мій». Тоді яскраве сяйво божественного світла висвітлило хрест і розіп'ятого на ньому мученика. Коли сяйво зникло, святий апостол Андрій Первозваний вже віддав свою святу душу Господу, а Максиміла, дружина правителя, зняла з Христа тіло апостола і з честю поховала його. В 62-му році він був розп'ят. Був розп'ят на необычному хресті, в виде букви Х. І тому ми називаємо цей хрест Андріївським хрестом. Він пострадав за Господа, нашого Ісуса Христа, і також Он пролил свою честную кровь на кресте, как и все практически апостолы и ученики Христовы. Через кілька століть за імператора Костянтина Великого мощі апостола святого Андрія були урочисто перенесені до Константинополя і покладені в храмі святих апостолів поруч із мощами святого євангеліста Луки та учня апостола Павла, апостола Тимофія. Я сердечно поздравляю вас з праздником. Желаю молитвенно крепкого здоров'я, стойкості віри і щоб всемогущий Бог охраняв і оберігав кожного із нас.
Катерина Косильова, Руслан Гуцало для програми новин. У селі Матроска 12 грудня в одному з приватних будинків сталася пожежа. Рятувальники, які прибули на місце події, виявили мертвим 81-річного пенсіонера. Близько півдев'ятої вечора 12 грудня до пожежної частини надійшов дзвінок про спалах у житловому будинку в селі Матроска. За 11 хвилин рятувальники вже були на місці. Щоб повністю ліквідувати пожежу, їм знадобилося 10 хвилин. У середині будинку співробітники ДСНС виявили загиблим 81-річного пенсіонера. Вогнем було знищено близько 10 квадратних метрів площі будинку. Як зазначили рятувальники, ймовірна причина пожежі – коротке замикання. Цього тижня на Одещині буде хмарно та дощово. У період з 13 по 17 грудня в Одесі прогнозується нестійка погода з плюсовою температурою. На Одещині теж буде хмарно. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний, вдень північно-східний – 7-12 метрів на секунду. Нічна температура – 5-10 градусів тепла, денна – 7-12. 14-15 грудня, за даними синоптиків, буде хмарно. Подекуди прогнозують невеликі опади. Вітер північний – 9-14 метрів на секунду. Температура вночі і вдень досягатиме 1-6 градусів тепла. 16-17 грудня – місцями невеликі опади. Температура вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Вдень – 0-5 градусів тепла. А що стосується курсу валют та погоди в Ізмаїлі – дивіться далі. Долар США – купівля 26 гривень 96 копійок, продаж – 27 гривень 17 копійок, євро – купівля 30 гривень 36 копійок, продаж – 30 гривень 73 копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність, невеликий дощ, вітер південно-західний 9-14 метрів на секунду, вночі пориви 15 метрів на секунду, температура повітря вночі 8-10 градусів тепла, вдень 10-12 градусів вище нуля. В Одесі хмарно, вітер південно-східний 7-10 метрів на секунду, температура повітря вночі 7-9 градусів тепла, вдень 11-13 градусів вище нуля. Шановні телеглядачі, всі новини ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїлтв.com. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі в ефірі!